й казати, ми, жінки, обожнюємо робити селфі, правильно. Але, на жаль, от Ніна знає, що іноді саме така світлина видає дрібненькі зморщички, які з'являються на шкірі, або не свіжий, скажімо, колір шкіри, так? Так. Ніна, це наша глядачка, яка звернулася до мене по допомогу. Розповідай. Мені 37 років, я дуже люблю робити селфі. І в один прекрасний день, побачивши свою фотографію, я побачила небольші морщинки у себе. Та що ж це таке, подумала ти? І як-то я дуже розстроїлася, думаю, вроді що рановато. Особо не користуюсь ніякою косметикою, ні маски не роблю, нічого. Хоча друзі советували, зараз я розумію, що, мабуть, це була моя ошибка. Ніна, ти ж дивишся, все буде добре. Да. Правильно? Да. Ми ж скільки разів казали робити те, те, те і те. Але, на щастя, не запізно починати гарне діло. І я пошукала серед знайомих зірок от ту людину, ту прекрасну жінку, яка ідеально робить селфі без зайвих обробок і виходить прекрасно, тому що вона у житті має цвітучий вигляд. Це Наталя Валецька. І я її запросила, от тобі сюрприз. Це я, любителька селфі. Їй, ти не повіриш, Ніно, також 37 років, як і тобі. Ми робимо те, що модно, скажімо, так? Да. З іншого боку, я вдячна селфі за те, що ми одразу бачимо всі проблеми, які потрібно вирішувати. Треба доглядати за собою. Угу. І в мене завжди восени є у холодильнику журавлина. Ух ти. Якось в мене гостювала моя подруга, дуже близька, мій крем. Їй він не підійшов. Вона просто розкрила мій холодильник, взяла журавлину і зробила масочку, нанесла її на шкіру обличчя. Я дивлюсь, краса неймовірна. Я сама навчилася робити цю масочку, дещо її вдосконалила, вона ідеально підходить для потьмянілої шкіри, якщо є зморщички невеличкі. Або, як у випадку Ніни, просто вона не доглядала за своєю шкірою, треба з чогось починати, і хочеться ж одразу побачити ефект, знаєш, щоб стимул був і далі це робити. А як до журавлини? Може, якась алергія, ні? Нету алергії ніякої. Ура! Ну що, для того, щоб її приготувати, Ніна, нам треба, звичайно, журавлину 50 грамів, біла глина 15 грамчиків, 2 столові ложки йогурта, які без різних додатків, сік журавлини, олійка, кісточок журавлини і мигдалева олійка. Дівчата, давай, допомагайте мені. Так. Надюшечка, розітри, будь ласка, журавлину із соком журавлини і додай туди олійку. Ніночко, а ви розмішайте глину з йогуртом, щоб не було грудочок. Хоть би не прискнула. Давай в блендер додамо. Давай, бо я тут вже ризикую такою прекрасною своєю сорочкою. Це буде набагато швидше. Так, так, звичайно. І додаємо сік журавлини і олійку. Скільки, до речі, у цієї олії? 5 мілілітрів. Це чайна ложечка. Прекрасно! Що в мене нового? У мене незабаром будуть ювілейні концерти. Вже 15 років, як я на естраді нашій українській. Так що тут супер. Без журавлинових масочок просто ніяк. Не обійтися. При такому щільному графіку. Сюди? Так, зараз змішуємо. Так, грудочок немає? Я прекрасно. Журавлина. В неї стільки корисних властивостей. Вітамін В9 бореться з прищами і чорними цяточками. Вітамін С омолоджує шкіру, підтягує шкіру обличчя. Антиоксидант. Так, там є ще органічні кислоти, які допомагають обмінним процесам шкіри. І вітамін Е продовжує молодість клітинам шкіри. Уявляєте, скільки є всього корисного? Журавлина підходить і для жирної, і для сухої шкіри. Так, а у вас яка можна шкіра? Будь-кому використовувати цю масочку. Комбінована. Це ідеально якраз. Я зробила масочку. Умнічка. Диви, бачиш, як легко. Подивіться, наскільки швидко це все відбувається. Раз, два. Слухай, і напевно ще й трішки відбілює, покращує колір обличчя, тому що тут є кислоти. Як неодноразово казали наші експерти, оці фруктові кислоти роблять легесенький такий пілінг. Без шкоди для шкіри. Це натуральні і дешеве. Ти бачиш, що ти сам зробив інгредієнти і корисні, і органічні. Тим більше, що журавлина – сезонний продукт, треба використовувати. Надюша, цю маску можна робити із мороженої журавлини, розморожувати і робити собі круглий рік. Ну що,
Пробуємо. Валевська і Матвієва для Ніни влаштували спа-салон. Ну, принаймні, косметичний. Там трішки макіяжу є? Будемо очищувати обличчя? Обов'язково. Обов'язково. Всі маски наносяться лише на очищену шкіру обличчя. Бачите, поки Костянтин Грубич там займається дослідженням води з-під крану, ми досліджуємо красу. Кості, як в тебе там справи? У мене все за планом. Вода вже закипає, і вона буде отак кипіти ще не одну хвилину. Молодець. Угу. Ви ж хоч якось доглядаєте за шкірою, Ніна? Що робите? Крашу глаза. Молодець, це шикарний догляд за шкірою. Вона вам вдячна. Я кожен день умиваюся, утром і вечором. Молодець. Ну що, Ніночка, час релаксу настав. Дівчата, ви ж знаєте, що під зону очей ми ніколи не наносимо масочку. Тобі хоч вдалося відпочити? От незабаром почнуться твої ювілейні концерти. Такої нам тільки сніться. Ні, Надя. Не відпочивала. Насправді дуже щільний графік і ми спимо дуже мало з командою. Я нікому не даю перепочити. Молодець. Але що ж зробиш? А чи вдалося відзначити все ж таки 15 років спільного життя? Хочу сказати, що це вперше за 15 років ми святкували наше весілля. Зазвичай в цей момент ми були десь на гастролях, і нам взагалі було не до святкування. Я кажу, скільки можна, Володя, скільки можна? Ми вже 15 років як одружені, совість є. Угу. То ми поїхали в Одесу з друзями, веселились, пішли в нічний клуб, в український ресторан, ходили по Дерибасовській. І також я виступала там з концертом. Все одно працювала, ясно. Як відчуття? Нічого там не? Холодочок. Боже, дуже приємно. Скільки будемо чекати? Взагалі-то до 20 хвилиночок. У нас сьогодні експрес такий метод, але бажано зазвичай з масочкою полежати. Важливо не один день, а саме 5 днів поспіль зробити такий курс, ну і згодом через місяць повторити, для того, щоб от ефект був таким прям сногсшибательним, угу, як кажуть. А готувати кожного разу свіженьку порцію? На 5 днів в холодильничку збережеться наша масочка, так що з нею буде все добре. Але я бачу, що тут апельсини. Ти ж не дарма тут їх поставили. Надя, подивись, скільки в нас залишилось журавлини. Є. Давай же зробимо корисний коктейль. Користь буде і ззовні, і зсередини. Що мені робити? Я можу зайнятися апельсинами, нам їх треба 5 штук. Також нам знадобиться почищений імбир 30 грамів і 80 грамів медочку. Можна засипати. І додавати і медок, і імбир. А я зараз займусь тим, щоб вичивати сік із апельсину. Не стягуєш шкіру? На лице свіжість, дуже приємненько. А зато потім який ще ефект буде? Так непоганий варіант. А, відпочиває, і тут готують коктейль у 4 руки. Спа. Справжній спа. А вдається так відпочити взагалі? Ти чим займаєшся по життю? Ну, я вдома з дитином. Просто бабушки з дідушками далеко. Нікому. А скільки дитинці? 9, ну ми просто за городом живемо. Її треба відвозити, привозити в школу, як би на всякі кружки возити. Присвятила життя дитині. Слухай, як добре, що ти звернулася, і ми зустрілися з тобою просто зараз, тому що саме цього тижня, не пропустіть і ви, ми присвятимо цілу розмову з експертами, з нашою глядачкою, яка з такою ж проблемою. Вона хоче повернутися на роботу, але не знає, як це зробити. Обіцяєш, що подивишся? От у мене така ж ситуація. От. Теж. Не пропусти. Обов'язково. А як, до речі, чоловік до цього ставиться? Ну, не хоче, щоб я працювала. Ти бачиш? А у тієї нашої глядачки, яка до нас завітає з цього приводу, там трішки інша ситуація у родині. Але ситуації можуть бути різними, а ти у себе одна. От ми вже почали так, знаєш, робити все, щоб Ніна почувалася. Я себе люблю, я молодець. Збиваємо. Смузі. Приберу це. Я думаю, що вже готовий наш коктейль. І зараз ми будемо зцілюватися і наповнювати вітамінками наш організм. А дивіться, 10 хвилин минуло і вже підсихає масочка. Напевно, можна змивати? Можна і змивати. Да. Потрібна вода і принесу. Можна оцими ватними дисками зняти. Так, все тут у нас є. От, будь ласка, сідай, як тобі зручно. Так. Спасибо. Почувайся комфортно у нашому спа-салоні Надія енд Наталія. Надія енд Наталія б'юті. Нелегке це діло. Значить, дорослі, досвідчені жінки приготували все, посадили, намастили. А її ліньки змивати. А по попі. Молодець, дуже, дуже гарно в тебе виходить.
А зараз як почуваєш? Ну, ощущення дуже приємне. Тобто кожа гладенька, свеженька. Вона сяє і світліше стала. Угу. Будеш робити таку маску? Буду. Точно? Да. Через год прийду к вам без морщин в студію. І правильно, що не наносили маску у зони навколо очей. Адже усі жінки знають, шкіра навколо очей найвразливіша. Тому в цій чутливій зоні добре наносити крем на основі оливи. Він може зняти сліди втоми та буде запобігати в'ялості тонкої шкіри навколо очей. Очень легка текстура, очень легко наноситься на кожу, приятный аромат. Під очима настільки тоненька і вразлива шкіра, що важливий особливий догляд. Цариця молодиця. Все сяє. Ну що, вип'ємо? Вип'ємо. Цей коктейль допомагає виводити токсини, він насичує вітамінами, мікроелементами. Так що зараз в нас буде коктейль молодості, краси і здоров'я. Оп! Пригощайтеся. Момент істини. Наталочка, робимо? Вперше куштую я і Ніна, напевно, теж. Отакий от коктейль. Дівчатка. Ну як? Незвично. Дуже вкусно. Оце бадьорить, слухайте. Оцей коктейль з журавлини я рекомендую пити щодня, щоб бути здоровими.